Ураган здійснив чудовий камбек у виїзному матчі в Києві. 10 лютого відбувся матч 21-го туру ВІБ Екстраліги. Ураганівці зіграли зі столичною командою «Аврора Класт», що посідає третє поточне місце в чемпіонаті. По ходу першого тайму франківці поступалися 0-3 завдяки голам Гурєєва, Школьного та Литвинова. Але дракони зуміли не лише відігратися, а й здобути перемогу – 5-4. Вдалося нам забити 5-й гол, і вже морально-вольові якості включались, вже кожен лягав під м'яч, щоб не дати вдарити по воротах. І довели матч до перемоги. Ну, вважаю, що десь матч був нічийним. Нам краще вдалася реалізація саме при грі 5-4. Підключення воротаря і вдала передача. Наш гравець опинився в потрібній позиції, і ми реалізували цей момент, який став 5-м переломним голом. І довели матч до перемоги, але дуже приємна атмосфера в залі. Як би матч цей не закінчився, ми були б задоволені діями, тому що команда дійсно проявила характер, повернулася до гри, демонструвала хорошу самовіддачу, хорошу гру. І тому, думаю, в подальшому такі матчі тільки будуть прикрашати наш футзал. Хет-трик у цьому неймовірному за напругою поєдинку на рахунку Миколи Грицини, який був влучний на 17-й, 21-й та 34-й хвилинах матчу. Ще по голу забили у ворота суперників на 20-й хвилині Михайло Грицина та на 27-й хвилині Петро Шутурма. В будь-якій ситуації потрібно залишатись колективом, що сьогодні наш колектив і довів, незважаючи на пропущені голи, залишились тими спортсменами, які грають до останньої секунди, намагаються виграти. Тому, звісно, що похвалили, і в подальшому будемо так само грати виключно на перемогу в кожному матчі. У інших матчах 21-го туру столичний «Скаяб» розгромив львівський «ЮНАЙТІ» з рахунком 9-2. Натомість ще один львівський клуб «Енергія» на виїзді здобув впевнену перемогу над Харковом 0-3. Але головна сенсація туру відбулася на Хмельниччині, де «Сокіл» зумів переграти чинного чемпіона – київський «Хіт». І нарешті 12 лютого «Кардинал» на виїзді вирвав перемогу врятувальника 2-3. Наступний поєдинок «Ураган» проведе вдома. 17 лютого «Дракони» матимуть львівську команду «ЮНАЙТІ». Початок гри у манежі коледжу фізичного виховання о 13-й годині. Дракони перемогли «Сокіл» в Кубку України. 7 лютого відбулися перші матчі 1/8 фіналу розіграшу ВІБЕТ Кубка України з футзалу сезону 2023-24. У домашній грі івано-франківський «Ураган» приймав хмельницький «Сокіл» і здобув дуже переконливу перемогу з рахунком 6-2. Вже після першого тайму ураганівці впевнено вели в рахунку 4-0. Відзначилися Корсун, Шутурма, Грицина та Масевич. У другому таймі наставник драконів дав можливість пограти молодим гравцям, а відтак матч дещо вирівнявся. Але це суттєво не вплинуло на загальний результат. Голи Корсуна та Шутурми довели силу господарів, які впевнено почуваються перед матчем відповіді, що запланований на 24 лютого. Натомість ще один представник Франківщини у Кубку України, ямницький АСК «Рибак», також в івано-франківську не зміг переграти представника екстраліги львівський «ЮНАЙТІ». Ямничани забили першими, на 10-й хвилині відзначився Лебюк. У другому таймі львів'яни зуміли переломити хід 1-3. Господарям вдалося сквитати один м'яч, втім більшого команді не судилося зробити. У підсумку 2-3 на користь львів'ян. Одинадцятого лютого відбулися матчі 12-го туру чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. У головному двобої ігрового дня зійшлися друга та перша команди першості – дублер «Урагану» та «Гроденківський пробій». Першими відзначилися «Дракону» з усиллями Воронюка. Втім, ще до перерви пробійці перевернули все з ніг на голову. Забивали Іванишин та Ємельянов. Після відпочинку супердосвідчений Білик оформив дубль, і команда Тараса Панчука здобула перемогу в головному матчі вихідних 4-2. У інших зустрічах «Рибак» АСК впевнено переграв коломийську «Фурнітуру» «Експрес-24». Підсумковий рахунок склав 6-2. Натомість ще один клуб з Коломиї – «Вовки» – вдома переграли франківську «Галію» 3-1. А «Варатик» поступився ще одній команді з Івано-Франківська – «Руху Контиліум Груп» 2-5. У турнірній таблиці пробій збільшив перевагу над найближчими переслідувачами до 7 очок. Зараз в активі команди 28 залікових пунктів. Дублери «Урагану» йдуть другими, тоді як «Вовки» піднялися на третю сходинку, потіснивши звідти земляків з «Фурнітури Експрес-24». У середу, 14 лютого, «Ураган-2 КФВ» та «Фурнітура Експрес-24» зіграють перенесений матч 9-го туру, тоді як на вихідні на шанувальників футзалу очікують одразу два тури – 13-й та 14-й.
Франківськ Прикарпаття двічі обіграв «Київбаскет», вийшовши в лідери жіночої суперліги. І якщо у першій зустрічі підопічні Юрія Процюка відверто розгромили принципових суперниць 82-45, то дещо за іншим сценарієм складався повторний поєдинок у столиці. Перша половина матчу вийшла рівною. За перші дві чверті лідер змінювався 12 разів, і жодна команда не мала переваги більше 5 очок. І лише ривок в кінці другої чверті дозволив Франківську на велику перерву піти з перевагою плюс 6. За перші 4 хвилини третьої чверті «Київбаскет» не набрав жодного очка, тоді як Франківськ Прикарпаття зробив ривок 12-0 і отримав перевагу плюс 18, після чого довів гру до перемоги, яка завершилась з рахунком 71-62. Кристина Філевич набрала 16 очок та зробила 13 підбирань, а Оксана Молова до 28 набраних очок додала 12 підбирань. «Київбаскет» нав'язав боротьбу, думаю, це цікавіше навіть і для глядачів, і для вболівальників обох команд, але сьогодні ми сильніші. Як ви вважаєте, ось таке феєричний успіх, можна сказати, тріумф в цьому протистоянні, додасть якихось морально-вольових якостей, там, емоційних кондицій перед фіналом чотирьох для команди? Думаю, що так, звісно, завжди класно перемагати, це завжди позитивні емоції, але ще довго говорити про якісь фінальні ігри, про зустріч наших команд, головне йти до цілі, кожного свої цілі, пріоритети, ми будемо готуватись далі. Враження позитивні, тому що ми перемогли лідера чемпіонату, конкурента за перше місце, і за підсумками цих ігор вже в регулярному чемпіонаті вийшло на перше місце. Скажу, перша гра, перемога плюс 37, вона так, ну, десь я навіть не чекав, що такого результату, але дівчата, ну, зібралися і виконали вже то завдання, можна сказати, в першій грі. В другій грі нам треба було просто перемогти, хоч з одним очком, і для того, щоб в регулярному чемпіонаті вийти на перше місце. Тому дівчата виконали завдання, Франківськ за результатами цих двох ігор двічі переміг, і я тільки можу бути задоволений результатом. Франківськ Прикарпаття, обігравши «Київбаскет», обійшов киянок в турнірній таблиці. Обидві команди мають по 14 перемог в 16 матчах, але франківчанки отримали перевагу за особистими зустрічами за 4 матчі до кінця регулярного чемпіонату. На черзі на шанувальників жіночого баскетболу очікують поєдинки молодіжної команди Франківська вже у вищій лізі. Зокрема, 17 та 18 лютого на домашній арені муніципального ФОЦУ команда Юрія Процюка двічі зіграє з суперницями зі Львова. Початок зустрічей у суботу 19 година, неділя 13 година. Прикарпаття Говерла впевнено перемогла «Кривбас». Команда Євгена Мурзіна лідирувала протягом всього матчу та контролювала гру. Івано-Франківці виграли протистояння в 3-секундній, отримавши перевагу під кільцем. Говерла ефективніше зіграла у швидкому нападі і набрала більше очок другого шансу. Найкращим гравцем матчу став форвард Говерла Ілля Кабацюра, у активі якого 23 очки та 7 підбирань з лави запасних. А показник рейтингу ефективності склав 26. Просто вже трішки зголодніли за перемогами, серія поразок, треба було зібратися, виконати всі установки тренера і нарешті здобути довгоочікувану перемогу, з якою я вітаю всіх наших вболівальників. Перемога така, ну, не сказати легка, але відірвалася за рахунок доброго захисту, виконаного плану в нападі, і тому так вийшло. Кривбас не розчарував? Ми думали про свою гру. Дякую захисникам нашим. Слава Україні! Я маю іншу думку. Багато працювали, багато готувалися до цієї гри. Всіх вітаю з перемогою. Довгоочікуваною перемогою. Багато помилок. Треба працювати з помилками, і ми маємо 2 тижні для цього, і будемо працювати, працювати над помилками і готуватися до наступного бабла. Говерла перемогла «Кривбас» втретє в сезоні і повернулася на показник 50% перемог після 24 зіграних матчів, завершивши бабл в рівному з результатом 1-2. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.